former Berlin Brigade member of the US Army. Herzlich willkommen. Wir denken an ihn und seine Erfahrungswelt, die so viel an verschiedenen Herausforderungen und vor allem an zwei Diktaturen, wie viele und manche andere versucht haben, dem Terror entgegenzutreten. Die Usurpation der Krim oder seien es die gewalttätigen Usurpationen im Lugansk und Donetsk. Kann so nicht sein. Wir müssen uns als Europa, Deutschland mit seiner Erfahrung insbesondere auch einschalten und darum bemühen, dass die Dinge friedlich, aber wieder in die richtige Richtung gehen und dass die territoriale Integrität der Ukraine wiederhergestellt wird. Die Souveränität, die Unabhängigkeit des ukrainischen Volkes bedroht wurde. Frau Bender hat sich für Freiheit, Demokratie und Menschenrechte tödlichen Gefahren ausgesetzt. Sie hat mit ihrem mutigen Einsatz dazu beigetragen, dem Aggressor und der systematischen Verletzung der Menschenrechte etwas entgegenzusetzen. Знаєте, це не цікава історія, це просто, я просто була настільки вражена, я не могла спати після того, як я побачила книжку, в якій про неї написано «Дівчата зрізають коси». Я собі сказала, не кожна жінка так на таке піде. І треба мати таку силу, і треба так хотіти свободи для вітчизни, і треба так любити вітчизну, щоб не таке рішитися за таке. І просто всі інші, які цього не зробили і не роблять, їх також можна зрозуміти. Нікого не можна корити за якісь дії, чи вони пішли, чи що. Ну, люди різні. Ну, тобто, але ж ті, які це не зробили, вони просто зобов'язані для цих людей все зробити для того, щоб їх життя було нормально, щоб воно було спокійне, щоб воно було краще, ніж воно є. Визначаючи вклад у боротьбу за права людини, журі вирішило нагородити міжнародною премією імені доктора Райнера Гільдебранта в галузі захисту прав людини Ольгу Бендер. Україна за її боротьбу за свободу та незалежність України. Слава Україні! Героям слава! Берлін, музей Чекпоінт Чарлі, 12 грудня 2019 року. Благодійний фонд доктора Райнера Гільдебранта, голова Олександра Гільдебранта. Einer, die die Medaille nehmen. Я дуже вдячна вам, пане Олександре, що ви мене запросили і що в мене була можливість і дуже велике бажання до вас приїхати. Я дуже хвилююся. Вдячна, в мене дуже велика честь прийняти від вас, особливо від вас, медаль вашого чоловіка. В честь вашого чоловіка. Я вдячна вам дуже сильно. Я робила все можливе для України, максимально можливе, що залежало від мене. Я вірю вам. Дякую.